до Василь сперва так кудись нам виконує цю правду. Написано, хлібом самим буде жити людина, по кожному словом, що Христос Божий. Що написано, спокуш Господа Бога свого. І писано, можна написано, Господи, якого син поклоняється і служив одному йому. Покається, попри Царство Небесне. І за мною я зроблю вас славцями людей. Блажені Боги Духу, бо їхнє Царство Небесне, блажені смучені, вони втішені, блажені лагідні, де ж спадкують вони. Блажені голодні, справні правди, вони будуть нагодовані. Блажені милостиві, бо вмиловані не будуть. Блажені чисті серцем, вони будуть бачити Бога. Блажені миротворці, нам Божими стануть. Блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блажені ви, ані ви гнати вас будуть. І будуть блуду на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте, веселіться, народа бо ваша велика в небесах. Догнали пророки, що були перед вами. Висіль землі, веселі затріяти, чим населити її. Не вждаться вона вже ні на що, і ваша надвір була висипана, потоптана людьми. Висвітила світло, не може сховати місто, що стоїть на верховині гори. Запалить світильника, щоб поставити його під посудину. Вона свічник і світить воно всім у домі. Так нехай ваше світло світить перед ними, щоб не бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Не подумайте, ніби я ревнувати скончив роки прийшов. Я не рвати пішов, ликнути. Правді кажу вам, доки земля не минеться, ані йота одна, ані жоден значок закону минеться, аж поки не збудеться все. Хто порушує одну з меж цих заповідей, людей так навчить, бо не меж Царства Небеснім. Хто виконає навчить, то стане великим Царством Небеснім. Кажу вам, коли праведність ваша не привищить праведності книжників до христеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Ви чули, що було слав'янам не казане. Не бувайте б'є, бідає судові. Я вам кажу, що кожного гнівиться брат свого, бідає вже судові. Скаже брат сварака, бідає верховну судові. Скаже журний, бідає гієні огненій. Ну, коли принесеш ти до жертівника дара свого, то згадай, що брат щось має на тебе. Лишив дара свого перед жертівником. Ви примирись перше з братом своїм і повертайся принести свого дара. Морись зі своїм супротивником швидко, поки з ним розійшти. Щоб тебе супротивник суді не віддав. Я ж прислужникові тебе не передав. Щоб тебе до в'язниці не вкинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не даси ти останнього шеліга. Чули ж сказано? Значить, не перелюбу. Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливістю, то вже вчинив з нею перелюб в серці своїм. Коли праве око тебе спокушає тебе, то вибір кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до 11 тіл твоє було вкинене. Як правиця тебе спокушає тебе, їх не кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, аніж до 11 тіл твоє було вкинене. Тож сказано, дружину собі відпускає, нехай та цілий стара згодового. Я вам кажу, що кожен пускає дружину свою, не розпусти, а доводить до перелюбу. Хто відпущено говориться, то чинить перелюб. Почули, що було стражданням наказане. Я ниць неправдиво, але виконують клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестіться зовсім, ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо він ніж кніхи оце, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого, не клянись головою своєю, бо навіть однієї лосинки ти не можеш чинити білою з чорною. Ваш слово хай буде так, так, ні, ні, що більше на це від лукавого. Чую сказано, око за око, зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злому. Коли тебе вдарить хто в правочку, то поставимо другу. Хто хоче тебе позивати забрати сорочку, то дай плаща йому. То силувати буде порожнє на милі одну, візьми навіть дві. Просто я то дай. Хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Чую сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх. Славляйте тих, хто вас проклинає. Любіть ворог тим, хто ненавидить вас. Моліться тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що в небі. То накази сходить сонцем своїми, з ними добрими. Тож посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. Але саме ми так роблять. Ви вітаєте тільки плечі своїх, то що ж особливо роблять? Чи погано нічого не так? Будьте досконалі, досконалий Отець ваш Небесний. Старіться виставляти свої милості перед ними, що бачили вас. Так ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що в небі. Тож, коли чиниш милостиню, не соромай перед себе, як робить в лицемірі постановок та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли чиниш милостиню,
на Марія рука твоя, що робить правиця твоя. Таємно було твоє милостиня, а десь ще бач таємно і дасть тобі явно. А як молитесь, то не будьте як ті лицеміри, щоб відставати і молитися постановити на прихресті, бачите, люди. Раді кажу вам, не мають уже на урод свою. Коли молишся, ти свої комірщини, зачини свої двері, молися оцею своїм, що в тайні, а десь ще бач таємні, дасть тобі явно. А як молитесь, не прикайте зайвих і поганих, ну от нівливість висказання своє вломовство. Тож не проявляйте їм, знає Отець ваш Небесний, чого буде рибуєте, що винести ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наше, живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, на вік на небі. Хліб наш щоденний дай сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила і слава на віки. Амінь. Покрив просто пророк їхній. Проси і вам, ваш Небесний Отець, коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний не просить вам пророків ваших. А як постите, не будьте сумні, як ті лицеміри. Вони вас змінять обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Кажуть, кажу вам, вони мають уже на урок свою. І коли постиш, намасти свою голову, лице своє мий, що ти пост свого не вияв людям, а це все, що в тайні, а ти що маєш таємні, для собі явно. І складає скарби собі на землі, сміх, держа, злодії підкопляться та вгадають. Це ж будуть скарби на небі. Змінення жах не нищить, та злодії на них не підкопляться та не крадуть. Але скарб він нам в серце твоє. Око то спільне тіло, що коли буде здорове, то тіло буде світле, коли око лихе було, тіло буде темне. Тож коли світло, що тобі є темрява, то каже, що велика темрява. Ніхто двом подам служити не може, одного зненавидить, а другого буде любити. А ви тримаєте одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Через тем кажу, не журіться про час, ви кажучи, що ми будемо їсти, що будемо пити, про тіло своє, що ми задягнемось. Тож найбільше від їх життя і доля тіло, та й на птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у плуні, а проте ваш Небесний Отець і годує, чи що ви набагато важніші за них. Тож з вас, коли журиться, може дати зрост свого ліктя одного. І про одяг чого клопочетесь? Гляньте, то привілей зростають вони. Не працюють, не бредуть. Ми говоримо, що сам Соломон всій славі своїй не вдягся отак, як вона з них. Коли Бог полив траву, що сьогодні осіє, завтра печ кидається, Бог так задягає, тільки ж краще вдягне він вас, маловірний. Через тем кажу, не журіться про час, ви кажуть, що ми їсти, що ми пити, ні про тіло своє, що ми здягнемось. Про всього того погане шукають. Але знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукай на перше царство Боже і правди його, а систем додасться. Тож не журіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується. Досить для кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб вас не судили. Бо ж яким судом судити будете, таким же осудять і вас. Якою мірою будете міряти, такою відміряють і вам. І чого в боці брата свого ти саску бачиш, володиш у власному оці, не чуєш. Як скажеш до брата свого, дай я вийму заску з ока твого, коли колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду з власного ока, потім бачиш, як виняти заску з ока брата твого. Не кидайте світом сам, не розпайте перед своїми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми, вернувшись, не шматували вас. Просіть, будем дано. Шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Побожник не просить перше, пошукає, знаходить, постукає і відчинять йому. Якщо у вас є людина, що подасть своєму синові каменя, коли ти просите він, або коли рибу проситиме, подасть йому гадину. Тож як ви бувши злі, треба добрі дари своїм дітям давати. Тільки ж більше Отець ваш Небесний, дасть добротим, то проситиме в нього. Що бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм ви, бо в цьому законі пророки. Ніхто й снив річ. Просторі ворота широка дорога, що йде до погибелі, неї багато ходять. Тесніті ворота, вузька дорога, що йде до життя. І мало таких, що знаходять її. Дивіться фальшивих пророків, що приходять до вас у дежі увечері. Всередині ті же вовки, у їхніх водах ви пізнаєте їх. Бо хіба виноград на тернині збирають, а фіг з бояків? Кожне дерево добре, родить плоди добрі, а дерево зле родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле плодів добре родити. Всяке ж дерево, що добро не родить, зрубиться та вогонь кидає, тож бо по їхніх плодах ви познаєте їх. Не кожен каже до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що в небі. А то прийде мене того дня і скаже, Господи, Господи, Твоїм Твоїм ми прокували, Твоїм Твоїм демонів ми вганяли, Твоїм Твоїм чудо велике творили.
І молошую тоді, я ніколи не знав вас, віч мене ці ключі беззаконня. Треба той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх. Він чоловік розумно, він збудував на камені. У нас злив ролися річки, буря знялася, не дів докинулася і не впав. Бо на камені був заснований. Той чоловік, що слухає цих мислів, але їх не виконує, потім чоловіка не бачено, що свій дім збудував на піску. У нас злив ролися річки, буря знялася, не дів докинулася і не впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму. Він покоїть мене в зелених луговиськах, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долиною смертної тіні, не забоюсь зла, бо ти зі мною. І вже золотий посох вони заспокоїть мене. Ти приготовив для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою. Чаша моя то надмір пиття. Так милість і благость буде супроводжувати мене всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господнім повік. Любить нас Господь безмірно, як любить Він. Завжди ласкаво і вірно, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його в волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його в волі, утішає в своїм слові, як любить Він. На хресті був Ісус в стражданнях, як нас Бог полюбив. Бог дав вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог величує всі болі, хто покірний Його в полі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його в полі, утішає в своїм слові, як любить Він. Дам Цафредех, дам це кров пою. Вода прямо кров буде, кара в Єгипті, Цафредех, це жаби. Беруть кров, димаричний сирум, і дають жаби малюнок на чаю, я зауважив. І лівша по Silver Street Noble Hospital, Best Noble Hospital, теж, значить, жаби. Я колись жаби купив, був дарунок рубля. Кажеться, рубль. Рублю дав сізовий син сусідки з Сахаліна десь звідти. Приїхав в Горбушу, привіз. Я говорю, по рублю. Він нас каже, нашу. Ну ми, кажеться, жаби купили. Скільки вони стоїли? Чи дві жаби, чи не купили жаби? Ну, якщо скажу в своєму серці, як я зможу поганяти? Згадай, що зробив Господь Бог з фараоном, які тяжкі випробування навів на нього. Я своїми словами, бачив опит. Ну, я згадую, значить, якщо Давид, він згадує навіть так, що Пінхас Ілля зараз зупинив заразу. Він швидко, щоб не розлагалося, зупинив заразу цим всім розказує. Мир йому і священство, там, воно вічно, там, знаєш. Миронюк теж слово, шалом, Соломон цим. Соломон серед святого слова, скільки в мене мов вже є, що він окремляється, слава Богу. Теж воно шалом. Ми слова про Мелеха Давіда, як він хотів, значить, що він якби чуть не... Ну, хотів померти замість Авесолом, правильно? От. Шалом, значить, мир скажеш городу теж, мир. От і так далі. Ось. Ми за мир, правди Божий мир. Не віддавайте злом за зло, лайку за лайку, дві ляпти бідних, то ви пам'ятаєте, два роги Йосипа. І ці народи, вони Єфремів Анасині, хто з домашніх турбується, може цим нагадати, вони хуже невірно. Бог є любов. Він навіть з братів каже, після того, як він сказав, що Яков то все марав, сказав, що про нас слово, значить, що він каже, я ваші сім'ї отримав, далі буду отримати. Я своїми словами, ну тут, прости Бога свого Отця є. Він також Христос явився і сказав до Марії, Бог мій і Бог ваш, Отець мій, Отець ваш. Своїми словами. Тож мій Бог і Отець мій. Так як Ісус сказав. Отець всіх, Бог всіх. Наш Бог, який один має безсмертя, цар. Шалом. Бог є любов.